Вони б не зустрілися, якби не війна. Його було поранено в Луганській області. І саме в цей день вона прийшла у військовий шпиталь як волонтер. Познайомилися закохані через місяць. І після цього вже не могли жити один без одного. Я його дуже кохаю, дуже ціную, що він в мене є. Я пройшла такий складний шлях в своєму особистому житті. І зараз я маю того чоловіка біля себе, про котрого я навіть не мріяла. Я вважала, що таких не буває. 2 роки тому у житті Євгенії з'явився саме той, єдиний чоловік. До війни шансу зустрітися у них майже не було. Він жив у Львові, вона у столиці. Ну, ми так зараз сміємося. Вона прийшла в госпіталь тоді, коли мене поранили. Назар служив у 24-й механізованій бригаді, де був зенітником. Наша 6-та рота, 3-й взвод. Оце мені, хлопці, з якими ми разом їхали. На початку жовтня 2014 року поблизу містечка Щастя боєць отримав 4 кулі від ворожого снайпера. Шансів я собі не давав. У мене вена і артерія була прострелена. І нерв сідальний. Тобто м'язи зажалися, неможливо було джгута наложити. Коли Назар стікав кров'ю на Луганщині, найбільше переймався тим, що батьки дізнаються про смерть сина далеко від рідного дому. А ще про власну сім'ю, яку так і не створив. Мені завжди тато говорить, каже, пам'ятаєте, я лишився єдиний продовжувач роду. От цей момент, от батькові слова мені так пекли, знаєте, ніби тавром в голові. Сім'я, я собі так і пообіцяв, я виживу, все нормально, я зразу сім'я. Життя хлопцю врятували, але ногу спасти не вдалося. Коли лікар казав, ампутація – це, напевно, самий більший стрес, що я пережив. Перед спочатку надівання протеза виходило десь, напевно, хвилин 30. Я матюкав це все, то все тим протезом кидав. Та попри всі труднощі, поранений боєць не здався. Більше того, саме на лікуванні Назар зустрів свою кохану. Євгенія прийшла до Київського військового шпиталю як волонтер. На той момент вона вчилася на реабілітолога. Дивилась на нього, думала, боже, який гарний хлопець, дуже мені сподобався, дуже. Він побачив мене, навіть пригадую, що він аж так привстав подивитись на мене. Я вже не могла піти. Дівчина прийшла і наступного дня. Назар зустрів її словами, які вирішили все. Заходжу, сидить мама його, він каже, мамо, дивіться, моя зіронька прийшла. Вона мене просто сприйняла таким, яким я є. Вже я побачив людину, яка тобто, переймалася, переживала. Це все чуйка, як я говорю. Десь через тиждень ми говорили про таємне вінчання, ми вже розуміли, що це доля, що ми будемо назавжди разом. Коли хлопця виписали із шпиталю, він повернувся до рідного Львова, але ненадовго. Я не витримав, подивився на це все. Я сам взяв квиточок на поїзд, без супроводу, без нікого, рюкзак на плечі. У мене ще нога там добре не зажила. Я приїхав. Новий рік святкували разом. Я так і лишився жити. Та Євгенію непокоїло ще одне питання. Чи прийме її син Іван Назара як батька? З самого початку, коли ми почали жити разом, він сказав, Ваня, ти мій син. І ти повинен це знати. Він взяв на себе повністю відповідальність за мого сина, він з ним робить уроки. Він з ним розмовляє як чоловік про якісь там речі. Просто хочу, щоб він мене всиновив. І все виходить. Хочу, щоб ми була справжня сім'я. Попри всі проблеми і життєві негаразди, родина Барилків безмежно щаслива. Знайшов свою половинку. Ну, я щаслива людина. Мрії збуваються. Ми одна з, мабуть, перших пар, які почали зустрічатись, незважаючи на те, що він вже був хлопець з інвалідністю, я його не знала до цього. Ми познайомились і одружились. Уже 2 роки вони є опорою один для одного. Євгенія, як фаховий спеціаліст, реабілітує свого чоловіка. У свою чергу Назар підтримує кохану у всіх її починаннях. Завдяки йому вона стала ще й косметологом. Ніка, що ти робиш? Зря я ж то лютілась.
І взагалі, я говорив, що я ніколи не сяду під твій пензлик. Щоб ти не мріздив. Ви то, надіюсь, не будете в кадр пускати, так? Ні, не волнуйся. Ти вже будеш красивою. Я вважаю, що щастя любить тишу. Я б не хотіла, щоб про нас щось розповідали так дуже багато, чи про Назара щось говорили, тому що люди дуже злі і дуже заздрісні. Тому ми дуже оберігаємо наше життя, особисте життя. Вони живуть і насолоджуються кожним днем. Мріють, що колись побудують великий будинок для своєї великої родини. Хоча б двоє ще, щоб разом у нас було троє дітей. Ми навіть планували, що якщо в нас будуть свої діти і буде можливість, ми б хотіли ще когось усиновити. Комусь дати маму і папу.